Я природно думав над цим, але коли я збагнув вже так безпосередньо, що відбувається там на Донбасі, коли там наші молоді хлопці і дівчата вмирають, захищаючи землю, проливають кров денно і ночно захищають незалежність суверенітет України, і я при всьому тому, що вже... В своєму житті щось бачив, щось пройшов, можна було б і відпочивати, але час для відпочинку не настав. І я прийняв рішення, якщо я зможу, а я хочу цього, щось зробити, щоб пришвидшити мир на Донбасі, я це буду робити до останнього подиху. Ось чому я і погодився. Нормандська зустріч відбулася саме через наполегливість, систему і політичну волю скликати четвірку. Далі робота, яка ведеться сьогодні по підготовці Берлінської зустрічі четвірки, це також його постійна ініціатива. Тобто він. Реанімував, так би мовити, привів до життя. Е четвірку, вона вже зовсім занепала. Друге, він не боїться приймати, ну, я би сказав, непопулярні рішення. І оце останнє питання, він каже, так, важливо, що прийняли документ про тишу, але хай її підпишуть глави. четвірки. нам треба згуртуватись. Всім. Україна, ті країни Європи, які дійсно сповідують принцип міжнародного права, принцип суверенітету, незалежності, які бачать, як Україна б'ється, страждає за те, щоб відстояти свою землю. Об'єднатися всім і всередині країни. тим, хто бачить у всьому тільки якісь негативи. Треба сила волі, мужність і зрозуміти, що ти держава. І ти служиш народу. Народ тебе покликав. Кажуть філософи, що чим яскравіше горить людина, тим вона швидше згорає. Але для того, щоб згоріти, треба світитися. Маємо шукати шлях і об'єднуватися.